пульти «Тест-2023». Які зміни очікують випускників шкіл у складанні цьогорічного тестування? Повернулись з гарячих точок. Волонтери Поділля двома екіпажами їздили до військових на схід та до цивільних, де окуповані населені пункти. Тричі на день були вимушені співати гімн Росії. Історія військового лікаря-хірурга з Хмельницького, котрий пережив полон та врятував сотні життів. Що має бути присутнє в нашому листі, щоб зрозуміли, що ви знаєте щось про виш, про викладачі? Ну, має бути сама інформація про цей виш, якісь факти. Так. Про життя в ньому. Так починають обговорення мотиваційного листа для складання цьогорічного мультитесту на уроці української мови в 11-му Б-класі Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Вчителька української мови та літератури Тетяна Заєць розповідає, що цьогоріч у національному тесті відбули зміни. Замість трьох обов'язкових предметів – української мови, математики та історії – цьогоріч випускники складатимуть тести з математики та мови. Третій можна буде обрати з-поміж п'яти предметів. Не сподобалося, що з обов'язкових предметів брали історію, залишили математику, хоча попередньо було голосування у батьківських групах, також і серед абітурієнтів майбутніх, що буде, що має бути обов'язково математика чи історія, я вважаю таке історія. От через наші події в нашій країні, через повномасштабне вторгнення, через війну 2014 року, ми маємо обов'язково знати історію України. 11-класниця Валерія каже, що засмутилась, коли про третій предмет на вибір їм повідомили в середині січня. Тому що спочатку року я готувалася до історії. Англійську я знаю краще, ніж історію, але зараз я буду брати англійську. Краще б це зробила спочатку року, бо дуже багато людей готувалися до історії і починали з стародавніх часів її готувати, а потім сказали, що 16 століття. Тобто тут дуже багато підготовки просто в нуль пішло. 11-класниця Анна рада змінам у цьогорічному мультитесті. На відміну від попереднього року, це краще, адже абітурієнтам зможуть обрати собі предмет, який потрібен для їхнього вступу на спеціальність. На думку Тетяни Заяць, цьогоріч про зміни у складанні мультитесту учням довели запізно. Вони такі напружені від того, що довго наше міністерство вирішувало. Занадто багато часу на роздуми, але діти вже розпочали підготовку серед літа іще. І готуючи одні предмети, вони не очікували, що не буде потрібно, наприклад, географії складати. Вчителька математики Марина Клюка каже, зміни її предмету не торкнулись. Діти були готові до того, що вони будуть математику складати обов'язковою. Математика – це настільки неперервний процес, такий ланцюжок, який не можна перервати. Тому, напевно, підготовку ми починаємо з 5 класу і протягом всіх років. За словами вчительки історії та правознавства Світлани Щербини, історію України учні зможуть обрати з поміж п'яти предметів на вибір. Мій клас сьогодні, який ми знаходимося, майже 80% обрали історію України. Складають обмеженим періодом, тобто 16 століття середини і до кінця, ми кажемо, сьогодення. Тобто рамки значно зменшені. Для мене, як для вчителя і фахівця, це дуже важливо, тому що ми завжди готували дітей, починаючи з найдавніших часів. 11-класниця Вероніка вважає, що часу для підготовки до мультитесту достатньо. Адже, як було в минулому році, коли вони зробили, оголосили те, що буде 3 чи 4 обов'язкових там предмети в березні, а цього року в січні, тому достатньо часу, я вважаю. Формат проведення національного мультипредметного тесту оприлюднили 20 січня, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Його проводитимуть другий рік поспіль замість зовнішнього незалежного оцінювання. Тест триватиме 180 хвилин. Цьогоріч ми маємо певні зміни. Багато учнів готували предмет географія, а його в переліку предметів немає. Щодо іноземних мов, не буде в мультипредметному тесті завдань з відкритою формою і не буде аудіювання. Математика, фізика, хімія також потрібно буде показати лише загальний результат, розв'язок. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 26 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 123 тисячі 860 російських військових. Противник втратив 3175 танків та 6334 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2169 артилерійських систем, 452 реактивні системи залпового вогню та 220 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 292 літака, 1900
508 безпілотних літальних апаратів та 282 гелікоптера, автомобільної техніки та автоцистерн 4986 одиниць, спеціальної техніки 195. За 337 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет. Всім дякуємо. Направив дівчата вас сюди. Хто поміг, зібрав. Хто... Дякую велике вам за все, що ви нас не забуваєте. Це жителі доокупованого села дякують волонтерам Поділля за продукти, які збирали хмельничани впродовж тижня. У торбах олія, крупи, консерви, каже водій волонтерського екіпажу Роман. І жінки там плакали, і ну так трохи жуткувати. Дивитися біля 250 чоловік. Всім хватило, ще не в других напрямках завозили, повідували. Магазини в тому населеному пункті не працюють. Хліб привозять їм два рази в неділю. Хліб дають безкоштовно на одну людину, одну буханку хліба. У селах поряд з Херсоном розбиті пошти, магазини, мости й будинки людей. Від березня немає електрики і газу. Більше зруйнованого, аніж вцілілого, каже він. Людей потреба йде. Саме просто цвяхи, УСБ, ці плити, шифер, пленка, гідробар'єр. Багато домів, що побиті криші. Даже звичайних таких, як молотка і цвяхів, теж не мав наявності. А це східний напрямок, куди їздив ще один екіпаж волонтерів Поділля. У ньому з гуманітарним вантажем їздила й волонтерка Ярослава Гранат. Дівчина розповідає, їхня волонтерська пошта доправляє адресні посилки військовим на передову, де звичайні пошти не працюють. Був такий випадок, що ми везли посилку військовому, приїхали на те місце, де ми мали йому віддати, і виявилося, що військовий вже загинув. І це просто, ну, це дуже важко. Вже верталася додому, дізналася, що загинули мої друзі, військові, які, з якими я бачилася, приїжджала до них також на схід. І дорога додому була дуже важкою, тому що емоційно дуже важко. Їхали, каже, під звуки обстрілів і вибухів. Та розповідає, з таких поїздок залишаються й приємні враження. Вони, коли ми приїжджаємо, радіють, що це частинка якогось дому. Це дуже трепетно, це дуже приємно. Бачила так багато техніки, яка їхала, що з передової і що туди, просто караванами. І я впевнена, що вже скоро перемога. Цього разу, каже, завезли в один із військових шпиталів генератор, ще два мають везти військовим наступного разу. А ще сертифіковані турнікети, інше медичне обладнання, ліки, їжу, були й спеціальні замовлення. Звернулися до нас військові, яких просто розбили на тому місці, де в них була дислокація, все просто погоріло, всі особисті речі, і був великий запит на термобілизну. Ми поїхали і закрили цей запит. Гроші на допомогу донатять не тільки хмельничани, а й українці та іноземці з-за кордону, і кожна гривня тут не зайва, каже волонтерка. Бувало таке, що копійочки маленькі дітки зібрали в школі, я пам'ятаю. Це був такий звичайний кульочок, і там оце по гривні, по дві, напевно, зі своєї копілочки він зібрав. Ну це, ну, навіть така допомога дуже важлива. Та просить долучатися до благодійності, адже, каже, нашим захисникам все ще потрібні автомобілі, дрони і тепловізори. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. В моє дитинство, я пам'ятаю, що я колись там в мама до себе брала в лікарню в госпіталі МВД. Наш Хмельницький, вона колись працювала, це в цей період, вона там брала мене до себе на чергування, я не знаю, мені якось там подобалося, вона там робила маніпуляції, це все вона в білому халаті була, ще тоді було модно ковпак крохмалити. В школі вже десь там після 9 класу, здається, я вже конкретно таку собі спеціалізацію вибрав, що хочу бути хірургом. Так розпочав шлях військового лікаря-хірурга Денис Гайдук. На початку повномасштабного вторгнення Денис знаходився у місті Волноваха. У нас в Маріупольському госпіталі проходить така практика, як відрядження по місяцю кожного лікаря-хірурга в складі лікарсько-сестринської бригади. Ми надаємо безпосередньо допомогу важким пораненням до стабілізації до того часу, доки ми не зможемо їх відправити в Маріупольський шпиталь. 24 лютого, там близько півп'ятої ранку, плюс-мінус, скажімо так, вже почались авіаудари, обстріли потужні, сильні, ми швидко прокинулися від цього всього. Ми швидко спустилися вниз, почали приймати певні рішення, чого нам очікувати, що нам робити. Через велику кількість поранених військових та цивільних змушені були розгортати свою хірургічну діяльність на декількох базах, каже Денис Гайдук.
Командиром було прийнято рішення, щоб мене відправити в кардіоцентр міста Маріуполь без МП. Приїхав туди, подивився, що до чого, перших там буквально пару годин по поверхам, подивився, яка база, що знаходиться, що у нас є, які можливості. Бачу, там, крім анальгіна, дімедрола, нічого немає, бо що це узкоспеціалізована лікарня, ну це кардіоцентр. 115. Така кількість операцій була виконана Денисом і його колегами за добу. У нас був там один генератор, нам наш госпіталь, коли була ще можливість, чуть-чуть дизелю підвозили, у нас там буквально електрики хватало включити для великої, у нас була сильна економія, буквально три рази в день по годині часу. Все інший час ми оперували чисто під налобним фонарем. Ну, це було постійно, це вже було як правило. Два хірурга, все, хто нам допомагав. Був також анестезіолог, взагалі інтерн, який залишився. Ось, медсестри були також, які допомагали нам. Від 12 березня по 16 травня Денис Гайдук продовжив свою хірургічну діяльність на Азовсталі. 24/7 постійно операції, постійно якісь перев'язки, постійно. Ну, все підряд було. Постійні авіаудари, постійні артобстріли. Все було надзвичайно важко. По-перше, було важко. По-перше, моральне виснаження, фізичне виснаження. В полоні вже своя історія. Ти полонений, до тебе відношення відповідно буде зовсім інше, то ворог. Після Азовсталі військового лікаря направили в Оленівку, де він пробув до 11 жовтня. Якраз свій день народження там зустрів. І 12 жовтня мене вже відправили на Горлівку. Десь до 25 жовтня, і потім вивезли нас на Таганрог, певну кількість осіб, і десь оце якраз два дні на Таганрог я пробув. Чоловік розповідає, у полоні також намагався надавати медичну допомогу. Постійно ходиш біля смерті, там знаходишся, там все було завалено пораненими, хочеш всім допомогти, там про операції, там перев'язки, там не вистачає антибіотиків, там перев'язочного матеріалу вже не вистачає, там вже рани починають гнити, там в нас були випадки, коли в ранах, коли вже пішло потепління, в рані з'явилися опариші. Денис ділиться думками, що в першу чергу зробить після закінчення війни. Закінчиться військовий час, не? Я зберу сім'ю і просто поїду трішечки отак на місяць. Я думаю, дадуть вже відпустку на місяць. І поїхати за кордон відпочивати. Жити потрібно сьогодні. Потрібно подорожувати, потрібно розвиватися, читати книги, бачити світ, потрібно спілкуватися з цікавими людьми. Ось цим я і буду займатися. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Серію картин «Життя крізь війну» презентувала у Хмельницькому маріупольська художниця Альона Мурашкіна. Сім картин, які художниця писала протягом квітня-грудня 22-го року, рідний Маріуполь, яким запам'ятала його, коли виїжджала 24 лютого. Драмтеатр, вежа, Азовсталь, дівчинка з ведмедиком біля розваленого будинку – все це, розповідає Альона Мурашкіна, змогла відобразити вже у Хмельницькому, аби перенести спогади за зруйнованим містом та втраченим життям на картини. Серію картин «Життя крізь війну», каже Альона, об'єднує одна деталь – синє небо як символ надії. На звільнення українського Маріуполя від російських окупантів, повернення до рідного міста та його відбудови. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.